В Одесі знайшли вбивцю Дарини Дробот. Ним виявився 15-річний підліток. Вони разом вчились в одній школі. Правоохоронці встановили, що дівчина відпочивала з друзями за містом, а потім кудись пішла з хлопцем з їхньої компанії. Її тіло знайшли наступного дня у лісосмузі. Підозрюваного затримали, він був під дією наркотиків. У поліції розповів, розлютився, коли Дарина відмовила йому в інтимі і задушив її. А ще вкрав телефона. Відомо, що хлопець перебував на умовному терміні покарання за грабіж. Він визнав, що причетний до вказаного особливо тяжкого злочину. На даний час також ми знайшли і телефон дівчинки. Цей телефон ввечері зловмисник приніс своїм знайомим. Як вони повідомили, він знаходився весь в крові. Повідомив, що подрався з невідомою особою. Він замивав плями крові.